Украинские националисты под домом Петра Порошенко требовали амнистии для бойцов АТО. В субботу около 80 автомобилей с национальной символикой отправились в ПГТ Козин Киевской области к дому президента Украины. Там националистов уже ждала Нацгвардия. Сам Порошенко в этот день находился в Берлине на встрече с немецким канцлером Ангелой Меркель. Около 100 машин с государственным флагом и флагами участников автопробега собираются на контрактовой площади. Их требования – амнистия ветеранов АТО. Це злочини, які пов'язані з політичною позицією активістів, і яких було ув'язано в зв'язку з тим, що вони проявляли активну громадянську позицію. А інкримінують там їм тяжкі злочини, там будь-що може їх інкримінувати. Надежда Садівнича с подругами вешают на машины фото тех, кого требуют амнистировать. Игоря Гуменюка и Сергея Крайняка. Це також політв'язні. Вони приходять по справі 31 серпня 2015 року, по справі захисників Конституції. Вони вже майже 2 роки сидять в Лук'янівському СІЗО, і є просто нещасленна кількість їх порушень, їх прав. І тобто, це також сучасні політв'язні, хлопці, які воювали, які є героями російсько-української війни, які були на Майдані під час Революції Гідності. Але все одно система їх зажала в Лещата, і тому ми виступаємо за те, щоб їх звільнили. На этих кадрах 31 августа 2015 года митинг возле Верховной Рады Украины. На нем из толпы правоохранителей бросили гранату. 4 бойцов Нацгвардии погибли. Около 150 человек получили ранения. В этом правоохранители обвинили Игоря и Сергея. Автоколонна проехала с контрактовой площади через правительственный квартал к имению президента Украины в Козино вдоль колонны полицейских. Петра Порошенко в Козине охраняли 100 полицейских нацгвардейцы. Мы обратились в администрацию президента, чтобы получить ответ на вопрос, будет ли президент подписывать амнистию воинам АТО. Светлана Паламарчук, Асан Эминов, Заман, АТР.